Шалом! І ласкаво просимо на програму «Віахавта Ізраїль», що єврейською означає «Полюбіть Ізраїль». Я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух – старший лектор в Інституті Зера Авраам, розташованому в Ізраїлі. Всі курси в інституті викладаються на івриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком. Поклоніння дуже важливе для Бога. Насправді, Він створив нас для того, щоб ми могли вклонятися Йому в дусі та істині. І поклоніння є властивим людським істотам. Ми вклоняємося за допомогою об'явлення. І ось що ми побачимо цього тижня та в наступні кілька тижнів, продовжуючи вивчення послання до євреїв. Ми побачимо, що поклоніння, якому дано визначення і яке описане в законі Мойсея, і яке споконвічно відбувалося в Скинії, а потім в Єрусалимському храмі, ми побачимо, що всі ці закони та статути приготували нас до належного розуміння справжнього поклоніння. А це поклоніння за допомогою відкуплення через Месію Єшуа. Мета відкуплення – помістити нас у нову позицію і дати нам нові взаємини з Богом, щоб ми могли вклонятися Йому належним чином. Тому якщо ви не зацікавлені в поклонінні Богові, тоді цей розділ послання до євреїв та й усе письмо не цікаве для вас. Бо, як я сказав, ми були створені, щоб уклонятися Богові. Візьміть свою Біблію і подивіться разом зі мною послання до євреїв. І ми готові почати 9 розділ. Послання до євреїв, 9 розділ. Почнемо ми з першого вірша. І зауважте, як ми, установивши одне, вводимо нове. А що це нове? Наслідки та результати служіння Месії. Ось що робить послання до євреїв. Воно навчає нас використовувати старозаповітну істину як основу для розуміння істини новозаповітної. Отже, ми читаємо тут, у першому вірші 9 розділу, послання до євреїв. Послання починається так. «Мав же і перший». Йдеться про перший заповіт. І коли ми кажемо про перший заповіт, ми кажемо про закон Мойсея. Для того, щоб зрозуміти перший закон, ми кажемо про закон Мойсея. Для того, щоб зрозуміти цю книгу та щоб правильно зрозуміти особистість та справу Месії, ми маємо розуміти закон Мойсея. Ось чому сьогодні, коли люди ігнорують закон Мойсея, вони не матимуть найкращого сприйняття для розуміння Месії та правильного відгуку на його істину. Отже, ще раз перший вірш. «Мав же і перший заповіт постанови богослужби та світську святиню». І дозвольте мені сказати, що слово тут може бути перекладене і як поклоніння, і як богослужіння. Бо у Старому заповіті слово «авода» має ці два значення. Так і в Новому заповіті це слово грецькою мовою також стосується цих двох характеристик. Якщо ми кажемо про англійську мову, то служіння та поклоніння в біблійному розумінні нерозривно пов'язані. Отже, мав же і перший заповіт постанови богослужби та світську або земну святиню. Тут йдеться про скинію або храм. Бо ми знаємо, що поклоніння для ізраїлевих синів почалося в скинії, в пустелі. Ця скинія мала знаряддя, як ми скоро побачимо. І це знаряддя, яке було в скинії, було поміщене в Єрусалимському храмі. Отже, автор каже про старозаповідне поклоніння, як воно було відкрито, як про нього навчав і заповідав закон Мойсея. Отже, мав же і перший заповіт постанови богослужби або поклоніння та світську або земну святиню. Була б уряджена перша скинія. І це слово означає «місце для богослужіння». І використовується слово «скинія».
Але тут ми кажемо про два. Скоро ми це побачимо. Про два різних місця, які складають храм. Це буде, і ми це побачимо, зовнішня святиня і також внутрішня святиня. Ми довідуємося, що зовнішня святиня, або перша скинія, як тут сказано, зветься святиня, а друга, внутрішня, зветься святеє святих, або Кодеш Ха-Кодешим, найсвятіша святиня. Автор починає з того, що розповідає нам про знаряддя, яке було першій святині. Отже, ще раз, тут сказано. Скинія перша, у якій була менора, тобто золотий свічник, і стіл із жертвенними хлібами. Слово «жертвені» буквально означає присутність. І я хочу приділити 1-2 хвилини розмові про ці інструменти, які названі менорою та столом з жертвенними хлібами, які мають мету, що відкриває щось про Божу присутність, коли Бог є присутнім у конкретній ситуації, коли Він рухається і діє. Насамперед, згадайте, що ми довідалися про менору з попередніх уроків. Коли запалювалася менора, вона відбивала світло по всьому Єрусалиму. І це була дивовижна дія. Менора не була такою вже й великою, ймовірно, висотою, як людина. Хоча й завширшки вона не була такою значною. Її поміщали на храмовій горі, в цій першій святині. І згідно зі свідченням, її світло було видно по всьому Єрусалиму. І якою була мета цього? Нагадувати нам про те, що Бог з нами. Хоча ми й не бачимо цього невидимого Бога, але це світло менори вказувало на його присутність. І далі сказано про стіл із жертвенними хлібами. І для чого ці дві речі? Бо вони показують важливу істину про Бога. Що сказано про жертвені хліби? Що ж, з Тори ми знаємо, що ці хліби клали на стіл кожного шабату. Звичайно, їх пекли і клали туди. На шабат, коли ці хліби клали на стіл, вони були теплими та свіжими. І ось диво. Цілком так само, як менора дивовижним чином являла світло всьому Єрусалиму, так і жертвені хліби не хололи. Вони були теплими і залишалися теплими та свіжими протягом усього тижня. А яке ж значення цього? Згадайте, коли Божа присутність привернена до вашого життя, коли Бог діє в якій ситуації, Його присутність має результати. І в чому послання? Вона не виснажується. З Богом ми маємо вічну якість. Так і з цими жертвеними хлібами. Чи з'їдали ви ці хліби на шабат? Чи приходили першого дня тижня або третього? Або останнього, тобто шостого. Перш ніж їх замінювали, ці хліби, як і раніше, були теплими та свіжими. Час на них ніяк не діяв. І це щось відкриває нам про Бога. Бог, Боже ім'я, Юд, Хей, Вав, Хей. Ці чотири літери в єврейській мові – це надприродне Боже ім'я. Бог каже про те, що Він ніколи не виснажується. Не виснажується і Його присутність. І про що ми кажемо? Що ж, є взаємозв'язок між поклонінням та царством. Чому я це кажу? Бо що ми робитимемо у Божому царстві? Ми вклонятимемося Богові. І Божа присутність, Його сила, все, з чого вона складається, все, з чого складається Боже царство, нічого з цього не виснажиться, не зотліє, не піддасться ніякому впливу часу. Бог має вічний аспект, і Його царство та ті, хто в царстві, проявлятимуть це.
Отже, в даному місці письма сказано про менору, сказано про жертвені хліби, і воно має назву. Це місце, як я сказав, має назву. Подивіться кінець другого вірша. Воно зветься святиня. Подивіться третій вірш. А за другою заслоною, а призначенням цієї заслони було відокремлювати. Тож за другою заслоною ми знаходимо, що там було інше святе місце. Розташоване воно було в Скинії і мало назву, як я сказав, найсвятіша святиня. І знов-таки, як автор описав, що було в святині, він скоро розповість, що було в найсвятішій святині. І це важливо, оскільки він детально зосередиться на тому, що там. І він каже, що насамперед там був золотий, як би ми його назвали, жертівник. І тут треба бути обережними. Бо коли ми дивимося це місце, виникає якась плутанина. Коли ми дивимося це місце письма, то бачимо, що воно каже про золотий жертівник. І люди кажуть ось що. Мабуть, тут помилка. Бо золотий жертівник для принесення пахощів був у святині, а не в найсвятішій святині. Такий жертівник там є, але не на те вказує письмо. Розумієте? Ось що показано в письмі. Ми через кілька хвилин побачимо, що контекст для розуміння цього розділу, 9-го розділу послання до євреїв, особливий день. День, називаний Днем Відкуплення. Йом-Ха-Кіпурім. І на Йом-Ха-Кіпурім, на День Відкуплення, первосвященник робив усю роботу в найсвятішій святині. Був у найсвятішій святині особливий золотий жертівник, який він використовував на День Відкуплення. А чому це важливо? Бо День Відкуплення – це буде ключ для того, про що ми кажемо, щоб нам зрозуміти справу Месії. Бо цей день був унікальним днем, коли єдність між народом Ізраїля та Богом установлювалася, починаючи з того дня на один рік. То чому це буде контекстним ключем? Бо Месія покаже нам кращий шлях. Його служіння, те, що він робить, також принесе цю єдність. Його справа буде досконалішою, ніж те, що робив первосвященик. Але щоб її зрозуміти, нам треба пам'ятати про цей день відкуплення. Та що робилося тоді? Отже, автор каже, що це місце зветься святеє святих. Там є золотий жертівник та обкладений з усіх боків золотом ковчег заповіту. І в цьому ковчезі заповіту була золота посудина з манною і розцвіле жезло Ааронове та таблиці заповіту. Отже, автор каже й про ці речі. І дивлячись на них, ми також можемо бачити важливу інформацію, яку дає нам Бог. Що за інформація? Що ж, подивіться. Насамперед тут сказано, що там був ковчег заповіту. Це також свідчить про Божу присутність, про Божу силу. Отже, всі ці речі, про які ми кажемо, ці результати, наслідки поклоніння, праведного поклоніння, належного поклоніння, поклоніння, встановленого Божим Словом. Тут ми маємо золоту кадильницю. І яке було призначення принесення пахощів? Це молитви до Бога. Ми бачимо в книзі об'явлення, що коли приносяться молитви, вони приносяться в храмі того самого часу, коли приносяться пахощі. Далі сказано про ковчег заповіту, про Божу силу. І тут сказано, що цей ковчег заповіту обкутий золотом з усіх боків. А чому це важливо? Бо це золоте покриття також стосується і золотої менори. Ось зв'язок. Божа присутність, Божа слава, Шекіна,
як це кажуть англійською мовою. Божа слава, Його присутність, яка перебуває, була над ковчегом заповіту, а минора її показувала. Про це ми теж казали, що золото для того, щоб показати зв'язок між ковчегом заповіту, де була Божа присутність, та золотим свічником, минорою, де Божа присутність була, являлася народові через світло. Також ми знаходимо, що там була золота посудина з манною. Це ми довідуємося не з закону. Це нове об'явлення, що Мойсей за натхненням від Святого Духа помістив туди золоту посудину з манною, що свідчить про надприродне Боже забезпечення. І є ще Ааронове жезло, яке показує Божу суверенність та Його проведіння в обранні цієї родини як священиків. Отже, знову і знову, коли ми дивимося цей розділ, через ці інструменти Бог доносить до нас істину, біблійну істину для того, щоб допомогти нам зрозуміти, яким було справжнє поклоніння в храмі, та що Бог має намір явити новим та кращим шляхом через справу та служіння Месії Єшуа. І також ми бачимо, що там були таблиці заповіту, на яких була написана Тора. І тут сказано, що над ним, тобто над ковчегом, були херовими, золоті ангели. Вони були розміщені над ковчегом заповіту, що затінювали престола благодаті, про що говорити докладно тепер не потрібно. Отже, автор не вдається в деталі, а тільки називає знаряддя з тим наміром, щоб ми знали базові істини про нього, з того, що про ці посудини написане в Торі. Дивіться, тут сказано, при такому ж урядженні до першої скинії входили завжди священики, правлячи служби Богові. І нарешті тут сказано, а подивіться сьомий вірш, а до другої ми виявляємо, що туди входить сам лише первосвященик. І лише одного разу на рік. Тут ясна вказівка на Йом-Хак-Кіпурім. Священики входять до святині щодня, постійно, щоб зробити свою роботу. Але ось контраст. Первосвященик у друге місце, до найсвятішої святині. Він входить туди сам і лише одного разу на рік. І входить він туди, як сказано всередині сьомого вірша. Він входить туди не без крові, яку приносить за себе та за гріхи невідання народу, або за гріхи незнання народу. І тут сказано про гріх, коли люди демонстрували, що вони не знали Бога, що їхнє життя не віддзеркалювало знання Бога. І про що це свідчить? Дуже просто. Це місце письма каже про гріх. Таким чином, первосвященик в унікальний спосіб входив у найсвятіше місце. Він робив свою роботу, щоб зробити відкуплення одного разу на рік за вчинки невіддання, незнання народу, коли люди в своїй поведінці не показували знання Бога. Тепер подивіться восьмий вірш. Ми бачимо тут, що Святий Дух виявляє оцим, що ще не відкрита дорога. І тут нам треба бути обережними. Бо в більшості перекладів, які я дивився, слово «святий» не перекладене в множині і перекладене, ймовірно, не в правильному значенні. В англійській мові є різниця між «свята людина» та «святе місце», а в івриті та грецькій, у біблійних мовах. Це те саме слово. Тільки контекст каже нам. А іноді контекст не такий вже ясний. Але тут автор каже, що ці речі робилися в скинії або в храмі. І робилися постійно. І Святий Дух показує нам, що через це щось відбувалося, але не було цілком виявлене
до якого часу, доки не відкритий шлях. І ось як я переклав це місце. Шлях святий ще не був виявлений. Чому? Що ж, він не був виявлений, бо перший храм або перше місце поклоніння і досі мало, можливо, у вашій Біблії сказано «стояти». Але тут слово означає «статус». Та скинія ще функціонувала, мала статус. Що ж автор хоче нам сказати? Він каже, доки скинія або храм, залежно від того, в який час ми жили, доки те, чого навчала Тора, і досі стояло, мало статус, було присутнє в житті людей. Вони не думали про щось більше. Вони не думали про те, що ці речі – лише образ чогось більшого. І ось парадигма для нас. Є дуже важливий псалом. І ми читаємо цей псалом тричі на день у звичайний день після їжі. Він названий псалмом «Молитви і подяки після їжі». Пам'ятаєте 10-й вірш 8-го розділу книги «Повторення закону»? Там така заповідь. «І будеш ти їсти, і наситишся, і поблагословиш Господа Бога свого». Отже, згідно з Торою, і юдаїзм додержується цього. Після їжі промовляють молитву, яка благословляє Господа. І в цьому благословенні ми читаємо 136-й псалом. І що сказано в третьому вірші? В ньому сказано, «Заспівайте на нам із сіонських пісень». Ось чого загарбники вимагали від євреїв у Вавилоні. А вони кажуть, як же зможемо ми заспівати Господню пісню в землі чужинця? І ось парадигма. Доки Ізраїлеві сини жили на своїй землі, і доки стояв храм, вони просто рік за роком проходили через той самий процес. Вони не думали про те, що згідно з Торою це був лише приклад чогось більшого, що настане. Вони не зосереджувалися на кращому шляху. І тільки після того, як храм був у них відібраний, вони почали міркувати про майбутнє Боже відкуплення, про те, що він мав намір зробити, про перехід із цього часу до Божого царства. Ось так само і автор послання до євреїв каже, що доки стояв перший храм, шлях святих, те, як ми маємо жити, у більшому прояві духовності, зосереджуючись не на фізичному, а на дусі, що каже Месія? Справжні богомільці мають уклонятися Богові в дусі та істині. Таке повною мірою в храмі не відбувалося. Саме про це і каже дане місце письма. Подивіться 9-й вірш. В ньому сказано, все це, тобто все, що було зроблено в храмі з ковчегом за допомогою всіх цих інструментів, про які ми казали, все це було притчею. Саме це слово, яке з'являється в грецькій. Притча. Що є притча? Єврейське слово «машал» означає приклад. Автор каже, що все це було прикладом. Бог заповів це. Так, заповів. Але для того, щоб закласти підґрунтя для чогось більшого. Отже, знову подивіться 9-й вірш. Вона – образ для часу теперішнього, за якого приносяться дари та жертви. Але ось проблема. За якого приносяться дари та жертви, що того не можуть вдосконалити щодо сумління, тобто щодо внутрішньої істоти тих, хто вклонявся або служив там, вони не могли привести її до повноти. Або, як тут сказано, не могли принести досконалість. Що вони робили? Закладали підґрунтя, щоб ми могли краще зрозуміти кращий шлях. Досконаліший. І він пов'язаний з ким? З Месією Ішуа. Ось куди ми йдемо. При першому законі Мойсея для поклоніння, вірш 10, що тільки в потравах та в напоях
та в різних обмиваннях, в уставах тілесних. В уставах тілесних означає зовнішні, поверхневі, які не досягають внутрішньої істоти. Це були лише зовнішні дії, які не втягували внутрішню суть людини. І всі вони, середина 10-го вірша, всі установлено їх аж до часу направи. І ось дуже важливе слово. Тут сказано, усі ці були встановлені до часу направи. Тобто до часу, коли Бог реформує поклоніння. І Він це зробить, як ми побачимо наступного тижня. Він зробить це через Месію Єшуа. Через покликання, яке він мав, через справу, яку він покликаний був зробити, та через наслідки його служіння для тих, хто вірить у нього. Отже, всі ці постанови для тіла, які включали в себе їжу та питво, різні занурення для очищення, зміни статусу, все це було лише підставою. Це було прикладом, щоб допомогти нам зрозуміти більшу Божу справу. Всі вони, подивіться кінець 10-го вірша, установлено їх аж до часу направи. І коли це сталося, подивіться 11-й вірш. Того часу, сказано посланні, але Христос, первосвященник майбутнього доброго, прийшов. А як він прийшов? Як первосвященник. І ще раз, щоразу, коли з'являється термін первосвященник, нам слід думати про день відкуплення. Але є щось краще. На чому робиться акцент? І що це? Знову подивіться 11-й вірш. Але коли з'явився Месія, і ми можемо сказати англійською, з'явився на сцені, коли він прийшов, коли прийшла його присутність. Отже, коли Месія з'явився як первосвященик майбутнього доброго, і слово сполучення «майбутнього доброго» означає справа в тому, що слово «добре» завжди пов'язане з Божою волею. Через своє первосвященство Єшуа здійснив Божу волю для майбутнього. І чого це стосується? Це закладає підґрунтя для встановлення Божого царства. Отже, Месія з'явився. Знову подивіться 11-й вірш. Первосвященик майбутнього доброго прийшов із більшою і досконалішою скинією. Ось що він зробив. Прийшов зі скинією нерукотворною, цебто не цього творення. Він зробив щось набагато краще. Наступного тижня ми продовжимо вивчення про досконалу справу Месії Єшуа. І це допоможе нам зрозуміти це велике об'явлення. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є й у відеоформаті. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн. До наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого Месію Єшуа, Ісуса, у вашому ходінні з Ним. Шалом з Ізраїлю!